Третю добу замітає снігом Луганщину і Донеччину. Сніг практично паралізував автошляхи. Так передають наші кореспонденти із зони операції об'єднаних сил. Подекуди рух не просто ускладнений, а взагалі неможливий. На допомогу людям із місцевих, які застрягли на дорозі, приходять військові Нацгвардії України. За дві доби довелося визволяти із заметів більше сотні автомобілів. Переважно це легковики, але є й маршрутні автобуси, і вантажні машини. Кілька разів застосували навіть БТР. Найбільші снігові завали у районі Волновахи. Там рятувати цивільні автівки взялися військові із частини 3011 внутрішніх військ МВС України.